Україна закликала держави-члени ООН долучитися до Кримської платформи. Постійний представник нашої країни в Об'єднаних Націях Сергій Кислиця пояснив, що це новий формат координації міжнародних зусиль задля звільнення окупованого Криму. Він нагадав, що держави, які не встигли взяти участь в інавгураційному саміті, що відбувся 23 серпня у Києві, можуть долучитися до спільної декларації Кримської платформи. Також Сергій Кислиця розповів про реакцію Москви на українську ініціативу, масові викрадення та арешти кримських татар, серед яких і перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Кримська платформа – це новий міжнародний формат консультації та координації, покликаний підвищити ефективність міжнародної реакції на тимчасову окупацію українського півострова, а також досягти деокупації Криму та мирного повернення контролю України. Однак після саміту російська окупаційна влада в Криму тільки погіршила свої репресивні практики проти громадян України, які прагнуть в повній мірі користуватися своїми правами та основними свободами. На тлі нових затримань Генеральна асамблея ООН також розгляне ситуацію з правами людини на окупованому півострові. Таке рішення підтримали делегації 71 країни. Відмовилися включати тему окупованого Криму до порядку денного 12 країн. Серед них Росія, Сирія, Іран, КНДР, Куба, Зімбабве та кілька інших друзів Москви. We are not caught by surprise, but very much regret that this sustainable, disrespectful attitude. Нас не дивує зневажливе ставлення російської делегації до країн-членів та Генеральної асамблеї, яке вже стало звичним. Позиція Росії як сторони міждержавного конфлікту дуже передбачувана. Російська Федерація, чия окупаційна влада не припинила свої кричущі противоправні дії в тимчасово окупованому Криму, всупереч міжнародному праву та резолюції, ухваленій Генеральною асамблеєю ООН, продовжує мілітаризацію півострова та порушення морського права. Ситуація з правами людини на тимчасово окупованих територіях продовжує погіршуватися, що було чітко відображено в останньому звіті Генерального секретаря ООН.